Після підриву ГЕС, відповідно, це селище, де ми були, воно постраждало від паводку, затопило річкою Інгулець. Ну і було прийнято рішення поїхати, щоб з кожних комунальних підприємств відправляють відповідно працівників для допомоги в ліквідації наслідків. Сказали, що в Тодору поїхало шестеро чоловік, я поїхав так керівником групи. Ну і від 27 по 9 липня ми були в селищі Калинівське. Ми були в цьому селищі і відповідно проводили роботи по розчистці, допомагали людям відповідно після обстрілів. Все село було в окупації 9 місяців фактично. І зараз після окупації вийшло так, що їх ще й навіть затопило. Ну, самі розумієте, що там ситуація була досить жахлива. Це не йде в порівняння з нашими повенями. Так що туди треба було їхати і людям допомогти. Ну, щоб ви розуміли, будинки були затоплені 1,82 метра висоти. Ну і нам приходилося людям допомагати, розчищати це все, виносити старі меблі, виносити там от матраси, речі, які ще вони могли використати. Ну, страшно, як то кажуть, тільки дурні не бояться. Ну, дивіться, селище це було дуже багато всього, що заміновано, проводилися роботи по розмінуванню. Ну і ці вибухи було досить сильно чутно, але кажуть, значить, що це вже ми на нашій стороні. Що це працюють наші сапери, вже ну, було спокійніше. Але от по селищу пересуватися можна було тільки по дорогах, які розміновані, і тільки по територіях, які де проходили сапери. Всюди, де знаки міни, ну, туди не можна. В селищі лишилося процентів 30 населення місцевого. Більшість виїхало ще якраз перед початком війни. І в основному лишилися пенсіонери і старші люди, яким вже немає куди виїжджати. І зараз їм ще до тої всієї біди ще й підтоплення. Наскільки я знаю, це йде ротація між комунальними підприємствами. Одні приїжджають, другі від'їжджають. От перед нами були з Коломиї, після нас приїхали з Надвірної люди. І от таким Франківщина допомагає Херсонщині. Якщо буде потреба, то ще. Як буде потреба, люди збираються і їдуть.